Я також зараз зроблю. Так, шановні колеги, там з технічних причин чомусь не зараз доєднується народний депутат Шпенов. З технічних причин щось не вдається включити трансляцію на YouTube-каналі. Але в нас буде відеозапис сьогоднішнього засідання Комітету з питань правової політики, тому він після завершення буде розміщений на веб-сайті, а на YouTube-каналі нашого комітету. Так, у відповідь на мою пропозицію надійшло 15 згод від народних депутатів, членів комітету. Це складає більше половини від затвердженого складу комітету, тому можемо сьогодні продовжувати проводити засідання комітету в режимі відеоконференції. Давайте ми перевіримо явку народних депутатів, членів комітету. Народний депутат Бабій. Присутній. Народний депутат Божик. Присутній. Народний депутат Ватрас. Присутній. Народний депутат Вельможний. Присутній. Народний депутат Власенко. Відрядження. Так, народний депутат Демченко. Присутній. Народний депутат Дирдін. Присутній. Народний депутат Калаур. Присутній. Народний депутат Князевич. Присутній. Народний депутат Костін. Присутній. Народний депутат Макаров. Є. Народний депутат Маслов. Немає. Народний депутат Німченко. Народний депутат Новіков. Присутній. Народний депутат Павліш. Павло Васильович. Народний депутат Пузанов. Є. Є. Народний депутат Соболєв. Під'єднується поки. Народний депутат Совгиря. Поки немає. Народний депутат Стефанчук. Присутній. Присутній. Народний депутат Тарахтій. Присутній. Так, народний депутат Фріс. Народний депутат Шпенов. Шпенов є. Так, доєднувався Сергій Владиславович Соболєв. Ви з нами? Так, поки немає. І доєднався народний депутат Власенко. Ви нас чуєте, Сергій Володимирович? Так, так. Чуєте, ви також є, так, рахую. Наразі 16 народних депутатів приймають участь в засіданні комітету, тобто кворум є, можемо розпочинати, оголошую засідання комітету відкритим. Порядок денний був всім розісланий, в нас сьогодні одне питання, це проєкт закону про державний бюджет на 2022 рік, реєстраційний номер 6000, поданий Кабінетом міністрів України. Ну і різне. Шановні колеги, я пропоную таким чином організувати нашу роботу, заслухати заступника, в першу чергу заступника міністра фінансів, який в нас присутній сьогодні. Пане Роман, ви з нами? Роман Єрмоличев з нами має бути на зв'язку. Так, звичайно, Андрій Євгенович, тут так, на місці. Є. Роман Володимирович є. Після цього я пропоную надати слово нашим органам судової влади в такому порядку, як це викладено в проєкті висновку Комітету Верховної Ради України. Буде можливість поставити питання, а після цього обговорити по кожному органу судової влади та Міністерства юстиції пропозиції, які ми отримали від них. Всі листи від суб'єктів знаходяться в електронному комітеті, тому вони доступні для народних депутатів.
ми завчасно надіслали наші листи до всіх і отримали від всіх отримали відповідні листи з пропозиціями щодо збільшення фінансового забезпечення, аніж це передбачено проектом закону про державний бюджет України. Я перед тим, як перейти до порядку до голосування за цей порядок денний, хотів би подякувати за організацію і проведення першого за нашої каденції виїзного засідання комітету. Якраз доєднується до нас Павло Павліш, народний депутат, член комітету, який взяв на себе основні, скажімо так, доклав основних зусиль задля організації і проведення виїзного засідання комітету, яке відбулося минулої п'ятниці. Хочу також подякувати і господарям цієї події, на поліційному суду Херсонської області, представникам судової влади, які відвідали засідання комітету і в режимі офлайн, і в режимі онлайн. Подякувати органам місцевого самоврядування, які завітали до засідання нашого комітету. І впевнений в тому, що комітет має продовжувати практику виїзних засідань, ну, безумовно, з урахуванням епідеміологічної ситуації. Ну, саме з цих міркувань і члени комітету підтримали те, щоб сьогоднішнє засідання пройшло в режимі онлайн, тому що ми розуміємо, що дуже багато в нас представників суб'єктів судової влади, і задля того, щоб уберегти здоров'я кожного, ми вирішили сьогоднішнє засідання провести в режимі онлайн. І тобто так, здоров'я депутатів неможливо. Ми депутати задля того, щоб зберегти здоров'я кожного з нас і наших гостей, да, прийняли таке рішення, яке було підтримано народними депутатами. Шановні колеги, я тоді ставлю запропонований порядок денний підтримати за основу. Народний депутат Бабій. За. Народний депутат Божик. Народний депутат Ватрас. За. Народний депутат Вельможний. За. Народний Божик, депутат Сам Євгенович. Божик за. Почув. Народний депутат Власенко. За. Народний депутат Демченко. За. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаур. За. Народний депутат Князевич. За. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. Побудьте тут. За. За. Так. Маслов, Німченко немає. Народний депутат Новіков. За. Народний депутат Павліш. Павло Васильович, включіть звук, будь ласка. За. За. Дякую. Народний депутат Пузанов. За. Народний депутат Соболєв. Сергій Владиславович, ви десь маєте бути з нами, але потім повернемося. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Торохтій. Богдан Григорович. Торохтій за. Дякую. Народний депутат Шпенов. Шпенов за. Так, три. Алло. 17 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Так, до нас доєднується для стенограми народний депутат Совгиря. Шановні колеги, якщо нема інших пропозицій, я пропоную підтримати цей порядок денний в цілому. Нема зауважень? Немає. Тоді ставлю на голосування затвердження запропонованого порядку денного в цілому. Народний депутат Бабій. За. Народний депутат Божик. За. Народний депутат Ватрас. За. Народний депутат Вельможний. За. Народний депутат Власенко. За. Народний депутат Демченко. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаур. Демченко за. Демченко за. Калаур. За. Народний депутат Князевич. За. Народний депутат Костін. За. Народний депутат Макаров. За. Народний депутат Новіков. Народний депутат Павліш. Новіков за. За, Павліш. Павліш за. Народний депутат Пузанов. За. Народний депутат Соболєв. Народний депутат Совгиря. За. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Торохтій. Народний депутат Шпенов. Торохтій.
Тарахтій за. Тарахтій за, Шпенов за. 18 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Так, для стенограми до нас доєднується народний депутат Німченко. Так, шановні колеги, я надаю слово заступнику міністра фінансів, пану Роману Ярмоличеву, для представлення закону, проєкту закону про державний бюджет в частині тих суб'єктів, які мають відношення до саме предмету відання нашого комітету, це представники судової влади та в частині Міністерства юстиції. Будь ласка, вам слово. Я пропоную, шановні колеги, для того, щоб ми вклалися і завершили нашу роботу десь до 6-ї години, я пропоную для виступів суб'єктів органів судової влади, представників Кабінету міністрів, десь надавати до 5 хвилин. Ну, а далі питання, виступи народних депутатів, прошу також бути лаконічними. Роман Володимирович, вам слово. Дякую, Андрій Євгенович. Дійсно, не буду забирати час. Вчора було представлення проєкту закону про державний бюджет. Всі могли ознайомитися з цим представленням. Щодо пріоритетів, дійсно, які визначені на наступний рік, визначені в тому числі президентом, яким чином рухатися в частині видатків в наступному році. Що стосується саме судової гілки влади, якщо більш предметніше, я думаю, що ви вже теж ознайомлювалися і порівнювали витрати по кожному органу. В цілому видатки визначені близько 21,8 мільярдів гривень, що плюсом до минулого року 2,7 мільярдів гривень. Тут врахована та проблема, яка є в цьому році, дещо збільшені, зрозуміло, не в тих обсягах, які дають можливість там для збільшення саме заробітних плат для апаратів, для працівників апаратів суддів. Тому що це ну, така критична проблема, яку ми майже щоп'ятницю обговорюємо в рамках робочої групи, яку очолює шановний для нас народний депутат Демченко Сергій Олексійович. В частині поточних видатків врахована вся потреба по ДСА і враховано капітальні видатки на першочергові витрати по, також по місцевим судам. Це на ті аварійні об'єкти, які порушували проблеми ДСА. Зрозуміло, потреба значно більша, але це ну, та можливість, яка є на сьогодні спрямувати відповідні кошти. Таких коштів в цьому році взагалі не було виділено, там понад 500 мільйонів гривень. Я не знаю, я не бачу сенсу зупинятися, можливо, по кожному там головному розпоряднику, там по ДСА, по Верховному суду, по Конституційному. Всі цифри озвучені. Я думаю, вже кожний представник від цих головних розпорядників можуть озвучити, шановні народні депутати, задати питання. Якщо треба буде відкоментувати з боку моєї сторони, я тоді відкоментую саме чому, з якими підходами так було здійснено. Але що хочу звернути увагу, що цей процес тільки розпочався щодо формування бюджету. Всі пропозиції народних депутатів ви маєте ж можливість подати до 1 жовтня до бюджетного комітету. І зрозуміло, що у разі, можливо, між першим і другим читанням зміни макропоказників, а це дійсно є можливість така зробити, у зв'язку з можливим прийняттям ті чи інші редакції законопроекту 5600 і ці законопроекти і макропрогноз дозволять збільшити ресурсну дохідну частину державного бюджету, є можливість потім розглядати і збільшення витрат на судову гілку влади по тим пріоритетам, які будуть визначені вами як народними депутатами. Дякую. Дякую, Романе Володимировичу. Я тоді пропоную, Романе Володимировичу, я прошу вас залишатися на засіданні комітету під час роботи всього комітету, тому що я думаю, що буде більш предметно, якщо ми підемо по кожному суб'єкту, і тоді можуть виникати питання, на які, мабуть, ви також зможете відповісти. Так, звичайно, я буду. Да, дякую, це дуже важливо. Я тоді пропоную почати з так, як це передбачено в проєкті нашого висновку, почати з Конституційного суду України. Ми отримали листа
від 20 вересня 2021 року щодо потреб в додатковому фінансуванні. У нас від Конституційного суду України сьогодні присутні Віктор Миколайович Безчасний, керівник секретаріату Конституційного суду України, і Наталія Анатоліївна Осницька, керівник бухгалтерської служби, головний бухгалтер Конституційного суду України. Доброго дня вам, Андрій. Колеги, я є, якщо для протоколу. Да, до нас доєднався Денис Маслов. Доброго дня, шановні народні депутати. Я слово одразу надам Наталії Анатоліївні Осницькій, керівнику бухгалтерської служби, на ту додаткову потребу для вирішення тих питань, які важливі на бюджет 2020 року. Дякую. Наталія Анатоліївна, вам слово. Законопроектом про державний бюджет передбачені видатки в сумі для Конституційного суду в сумі 313 797 800 гривень. Ця сума обраховувалась і визначена на рівні поточних видатків минулого року, і у зв'язку з зазначеним виникла суттєва така додаткова потреба, яка не забезпечена видатками, які передбачені проєктом закону, поданим на розгляд Верховної Ради. Основна сума, ця потреба складає 144 556 800 гривень. І основна сума в цій потребі загальній не забезпечена. Це видатки на оплату праці. Видатки на оплату праці, які не забезпечені, склали 81 092 500 гривень. Також не забезпеченими є доволі великому розмірі капітальні видатки. Це 16 276 100 гривень. Також однією з крупних позицій, яка не забезпечена граничними обсягами, які передбачені в проєкті закону, є виплати суддям на підставі рішень з рішеннями судів. На сьогодні дуже багато позовів перебувають уже в розгляді в судах, і потреба на цю мету складає 18 437 500. Також поточні видатки не забезпечені повною мірою. Це зумовлено тим, що обсяг, який розрахований на підставі поточного року, він є дефіцитним, тому що і в цьому році Конституційний суд на 30% не забезпечений від потреби. Коли Міністерство фінансів взяти було за основу поточні видатки, це вже зумовило потребу. Також не враховано приріст цін. І не враховано те, що відбувається старіння комп'ютерної техніки, копіювальне. На сьогодні корисний термін використання техніки, комп'ютерне, копіювальне, скільки фізичні зноси? 10 років. І виходячи з того, 10% техніки, ну, як мінімум, має оновлюватися для того, щоб забезпечити просто мінімальний рівень матеріально-технічної бази. Якщо говорити про розвиток, то цей відсоток має, звісно, бути значно більше. Тому такий стан розрахунку видатків в законі проєкті для Конституційного суду зумовив таку значну потребу. По видаткам на оплату праці можна сказати, що не враховані те, що в наступному році частина суддів має право на відставку і може його реалізувати, а частина цієї частини закінчиться повноваження в обов'язковому порядку, мають бути проведені зміни розрахунків. Це сума вихідної допомоги, це компенсація за невикористані відпустки. І ці кошти мають бути забезпечені, тому що немає Конституційного суду видатків спеціального фонду і забезпечити виплату іншим шляхом, ніж за рахунок видатків загального фонду, можливості Конституційного суду не буде. Це вкрай негативно вплине і зумовить чергові судові рішення, додаткові витрати, пов'язані з цим бюджетом. Це основне, що таке, я хотіла сказати, тому що ми десь більше про техніку загальному сказали. Якщо говорити про суми, по позиціям, якщо потреба буде, то я можу більш детально розказати, що конкретно в поточних видатках планується придбати у випадку, якщо буде комітетом і в подальшому підтримана ця наша додаткова потреба. Дякую. Дякую, Наталія Анатоліївна. Хотів би також подякувати за те, що ви надали дуже детальний розрахунок додаткової потреби, дуже деталізований. Це є дуже важливим
для нас, як для членів комітету, для того, щоб зрозуміти, що саме, які саме додаткові видатки є потрібними для належної діяльності Конституційного суду України. Шановні колеги, чи є в когось запитання? Василь Іванович Німченко, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Ну, по-перше, там ви посилались, Андрію Геннадійовичу, на лист. Я хотів би, щоб ми все-таки, коли ми посилаємося на лист, ми повинні говорити, від кого цей лист. Ми на сьогоднішній день знаємо голову Конституційного суду чи не знаємо. Хто у нас голова? Хто є законним представником цього юридичної основи? Тому що йде питання, що якраз в цьому листі поставлені проблеми для нормальної діяльності. Там вже заслуговують на разом з тим, ми повинні не допускати вільності всіх напрямків. Те, що сказали люди, представники і фінансових напрямків Конституційного суді, вони заслуговують на увагу. І тому давайте ми подивимося, лише в комплексі, шановні колеги, подивіться, що в кожному листі, я їх проаналізував трохи, проблеми, і дуже жаль, що проблеми стосовно заробітної плати. Ми з вами боролись за апарат судів загальної юрисдикції. Пам'ятаєте, що люди залишались без зарплати до 250 гривень в Запоріжжі? Щоб цього не було в 22-му році, давайте сьогодні якось будемо вирішувати це питання. Спасибі, Німченко. Дякую. Василь Іванович, народний депутат Власенко. Дякую, пане голово. У мене запитання до представників Конституційного суду, до головного бухгалтера, скоріше. Скажіть, будь ласка, скільки... У мене декілька запитань, але я, з вашого дозволу, буду по порядку задавати. Скажіть, будь ласка, скільки зараз суддів Конституційного суду отримують зарплату? Можна відповідати? Да, будь ласка, будь ласка. Розмір винагороди судді Конституційного суду визначається відповідно до 20... Скільки суддів, кількість чоловік, які отримують зарплату? На сьогодні отримують 14 суддів. Отримують. Що з суддями Тупіцьким і Касмініним зарплата? Ні, наразі вона не виплачується. Є ще розпорядження, яким призупинено на виплату до моменту, коли буде прийнято рішення. Але ви її депонуєте? Ні, ми її не нараховуємо. Асигнування залишається на рахунку, вони не використовуються. І в випадку, якщо питання не вирішиться до завершення бюджетного періоду, ці кошти будуть повернені в бюджет. Скажіть мені, будь ласка, ваш розрахунок на наступний рік ви робили з урахуванням того, що ці дві позиції вільні, чи ці дві позиції зайняті і є у нас судді Конституційного суду на цих позиціях? Планові розрахунки здійснюються, виходячи з чисельності суддів, яка передбачена нормами законодавства, тобто 18 суддів. Планові розрахунки, розрахунок видатків, потреба видатків суддів розраховувалась, виходячи з 18 суддів. А якщо можна трошки більше про розпорядження, про зупинення нарахування, а в зв'язку з чим було видано таке розпорядження? В зв'язку з указом президента. І ким було таке розпорядження видано? Заступником голови Конституційного суду. Дякую. Виконує обов'язки відповідно до статті 33 закону про Конституційний суд. Я ж про це не питав, хто. Дякую. Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до представників Конституційного суду? Сергій Демченко, будь ласка. Доброго дня, колеги, представники Конституційного суду. Питання, чи з кимось обговорювалося з народних депутатів нашого комітету відповідні фінансові проблеми Конституційного суду на майбутній рік, на наступний рік? Це питання обговорювала з представниками, з представником Верховного Конституційного судді Верховної Ради і з представником Офісу Президента
це питання вголос. Конкретно з комітетом ще не відпрацьовували, тому що тільки бюджет був направлений, і у нас це в планах стоїть для того, щоб можна було це питання обговорити. З ким саме, будь ласка, прізвище назвіть? Ми з депутатами обговорювали це, з депутатами, народним депутатом Веніславським, який виявляється представником, і обговорювали це питання з народним депутатом Совгирі, Ольгою Володимировною. Да, а з офісу з ким ви переговорили на цю тему? А ми не з офісом обговорювали, ми обговорювали з народним депутатом Веніславським, який являється представником президента в Конституційному суді. Я зрозумів. Ці два народних депутата вам підтвердили ці цифри, що вони погодили, що дійсно їх необхідно профінансувати? Да, вони підтвердили, в розрахунки у кожного з них є. Яка кожного народного депутата, члени комітету? Просто питання про те, що вони підтвердили. Народним депутатам передано побажання Конституційного суду, розрахунок Конституційного суду про те, що така сума коштів необхідна. За процедурою ми передаємо цей розрахунок до бюджетного комітету. Якщо бюджетний комітет знайде можливості профінансувати ці витрати Конституційного суду, це буде включено до закону про державний бюджет. Ми не можемо нічого гарантувати Конституційному суду. Ольга Володимирівна, я дозволю собі додати, що не ми просто, да, а рішенням це відбувається рішенням нашого комітету. Спільним рішенням нашого комітету, да. Да, питання продовжую. Скажіть, будь ласка, якщо коштів не вистачить на всі ваші потреби, які додатково ви визначили, які з потреб мають, на вашу думку, пріоритет? На нашу думку, ми враховували, коли видатки, ми намагалися максимально скоротити, враховуючи фінансовий стан і розуміючи, що ресурсна частина бюджету обмежена, це всі ми розуміємо. Але з огляду на те, що в поточному році 70 мільйонів у нас залишились незабезпечені, тому ми будемо так казати, всі, які вже ресурси були, тобто залишки матеріальних цінностей на складі, техніка, яка вже декілька разів ремонтується. Тому, якщо вже зовсім говорити, то, звісно, зарплата – це є пріоритетом. Тому що, якщо і далі буде продовжуватись така тенденція, то ми можемо повернутися до 2019 року. І я тоді розказувала членам комітету, що дуже багато кваліфікованих кадрів почали звільняти та переходити до інших органів державної влади. Тому пріоритетними є видатки на оплату праці. І суми називайте одразу. Вся сума розрахована, виходячи, ми, наприклад, у державних службовцях не рахували жодних стимулюючих виплат в потребі. Тобто ми її вже розраховували, виходячи з мінімального обсягу, ми не рахували. Тому яка сума загальна оцих оплата праці? Оплата праці 81 мільйон 92 тисячі 500. Це видатки на оплату праці. Відповідно, треба нарахування на оплату праці 10 мільйонів 742 тисячі 800. Тому що без нарахування ми зможемо виплачувати зарплату. Поточні видатки. У нас ми зазначаємо додаткові потреби незабезпечення, яка 7 мільйонів 146 тисяч. Це оновлення комп'ютерів, от ми тут передбачили, 50 комп'ютерів, це навіть не 20%, тому що в поточному році ми нічого не оновлюємо. І відповідно хотілося б 10% цього року, які треба, щоб 10-річний комп'ютер, це він вже ризики, що він в будь-який момент може перестати працювати. Тому я не знаю, чи сказати, що це не пріоритетні. Якщо у нас хардверна мережа комп'ютерна в суді вже така, що потребує на один рік, вже виникає потреба її замінити, і ми з року в року ці потреби переносимо. Ми на своєму рівні вважаємо, що ці видатки є пріоритетними. Можливо, якщо говорити по капітальним, але теж от у нас багатофункціональні прилади, які забезпечують матеріалами суддів для засідань. Це важливе обладнання, воно також у нас вже багато років експлуатується і будь-який момент може вийти з ладу. Рішення судів, сказати, чи пріоритетне, чи ні. Хвилиночку. Ви знову перераховуєте те, що було. Ви пріоритетність сказали. Перша оплата праці 81 мільйон, майже 82. Потім нарахування майже 11 мільйонів.
Потім 50 комп'ютерів, 7 мільйонів. Далі, що у вас пріоритетність? Комунальні. Оплата послуг 8 мільйонів 900. Комунальні послуги. Комунальні послуги у нас забезпечені. Єдина стаття витрат, яка у нас забезпечена, це комунальні. Це оплата послуг по 2240, це витрати на обслуговування техніки, на поточний ремонт будівлі для того, щоб забезпечити безаварійну експлуатацію. Це прокладання кабельної частини локальної мережі ПСУ. Це 8 мільйонів 938 тисяч. Сюди входять і комунальні послуги, оплата за воду і так далі ваші, так? Комунальні послуги у нас забезпечені. Ми не просимо додатково, крім тим, суми. А, це виключно капітальні вже витрати на відповіднє ваше обладнання. Так. Да. Да. Це те обладнання, мільйонів. За рахунок поточних видатків. Це оплата послуг, це послуги з обслуговування обладнання, тобто це ремонт техніки, це ремонт адмінбудівлі, це прокладання. Зрозуміло. Далі пріоритет який? Ваше залишилося, зараз скажу, 45 мільйонів, те, що ви просите. Що це за 45 мільйонів? Це 18 мільйонів 437 500 гривень, це виплати суддям у випадку, коли судове рішення. У нас у кожного кошелю. Я не почула, де звуки скажаються. 18 мільйонів це виплати. Це Василь Іванович, давайте ми для того, щоб ми змогли послухати кожного, да? Давайте по черзі. А питання ж ми не можемо розглядати, шановні колеги. Це нехай йдуть Міністерство фінансів, економіки, і там узгоджується питання. Два Василь місяці, три, ночами там сидіти треба. Василь Іванович, дякую. А ми питаємо, скільки треба на каналізацію. Василь Іванович, ми не про каналізацію. Я перепрошую, давайте у вас буде можливість задати питання. Наталія Анатольовна, будь ласка, продовжуйте. Капітальні видатки 13 мільйонів 900. Із них видатки на техніку, комп'ютерну, копіювальну, на телекомунікаційне обладнання – це 6 мільйонів 5 тисяч. Це також видатки, які нам необхідні. Ну, от обладнання для офіційної онлайн-заходу. Ну, я зрозумів, а 10 мільйонів останні, що це у вас буде? 10 мільйонів останні – це 8 автомобілів. 8 автомобілів – 10 мільйонів. 7 мільйонів 200 – це легкові автомобілі 8 одиниць, які ми хотіли б придбати для того, щоб замінити старі автомобілі, які потребують додаткового, дуже значного обсягу для того, щоб їх ремонтувати, обслуговувати. Але ну, якщо дивитися, то тут можна сказати, що це… Ми би хотіли це зробити, тому що в подальшому це зумовить економію на ремонтах і в будь-якому випадку рано чи пізно їх треба буде заміняти, тому що є певний термін експлуатації автомобіля також. Є пропозиція цю позицію ще збільшити. Сергій Володимирович, да, давайте по черзі. Сергій Олексійович, у вас є ще питання? Я останнє уточнююче, мені зрозумілі цифри, які ви сказали, я лише не зрозумів, чому у вас виплата суддям 18 мільйонів має пріоритетність менше, ніж купівля комп'ютерів і ніж капітальні витрати на послуги, те, що у вас закладено. Можливо, це більш пріоритетна все-таки стаття виплати суддям? Я просто говорила про класифікацію економічної... Що пріоритетніше, виплати суддям чи те, що я назвав, на вашу думку? Просто дивіться, завтра ми підемо в бюджетний комітет, узгодимо суму, в яку будуть лише там перші дві позиції влазити по кількості, да, чи по сумі. І ми скажемо, що нам виплати суддів не є пріоритетним, нам пріоритетно купити комп'ютери. Тому що так сказав Конституційний суд. Поясніть, будь ласка, позиції, щоб ми зрозуміли. Важко зараз вам вибирати пріоритети, скажу чому. Тому що бюджетний запит погоджувався постійною комісією з питань бюджету і кадрів суддів. Ці суми погоджувалися суддями
і зараз мені одноособово вибирається, але я вам хочу сказати з технічної сторони, якщо зараз не передбачити видатки на оплату праці, то якщо виникне економія по судовим справам, тобто якась справа, або суд визнає, що Конституційний суд не має виплачувати, або вона буде оскаржуватись і не дійде до касаційної інстанції, і виникне економія, то спрямувати її на оплату праці ми не зможемо з огляду на те, що треба буде вносити зміни до закону про бюджет. Ця процедура доволі тривала і непроста. Тому, звісно, виходячи з цих міркувань, в першу чергу я вважаю, що є пріоритетними це видатки на оплату праці і капітальні, тому що їх розмір, ну, не можна внести зміни довідкою Мінфіна і оперативно управляти фінансами в залежності від тих чи інших обставин. Але, ну, поточні видатки... Я зрозумів. Я зрозумів. Останнє питання, скажіть, будь ласка, яка сума заохочувальних найбільша у вас в цьому році була щодо працівників апарату Конституційного суду? Я вам хочу сказати, що на сьогодні за 9 місяців, от, враховуючи, що закінчується 9 місяців, жодний державний службовець не отримав надбавку за інтенсивність навіть 5%. 20% премії і в якісь там пару місяців було 30%. Оце така у нас зараз ситуація з видатками на оплату праці в Конституційному суді. Дякую, зрозумів. У мене немає більше питань. Дякую, Наталя Анатолійовна. Да, я зараз надам слово Сергію Володимировичу. Шановні колеги, я звертаюсь до всіх представників наших органів і Конституційного суду, і органів судової влади, і Міністерства юстиції. Це питання щодо пріоритетності ваших додаткових потреб, воно не просто для того, щоб ми це розуміли. Воно в тому числі і задля того, щоб, якщо комітет і підтримує в цілому і направить до бюджетного комітету ті пропозиції, які ви надіслали, але ми також маємо ще один інструмент – це правки від народних депутатів. І задля того, щоб народні депутати розуміли, що саме є пріоритетним, саме з таких міркувань і народні депутати можуть вносити відповідні поправки, тобто пропозиції від себе або від групи народних депутатів, там членів нашого комітету та інших. Саме задля того, я так розумію, і ставиться питання щодо пріоритетності, тому що ми всі розуміємо історично, що дуже складно, ну, дійсно отримати в повному обсязі отримати підтримку щодо всіх пропозицій, щодо додаткового фінансування, щодо всіх суб'єктів. Але задля того, щоб в нас була можливість вести діалог із бюджетним комітетом, із Міністерством фінансів щодо цих додаткових потреб по позиціях, Сергій Олексійович, я так розумію, ставив питання щодо пріоритетності, тому що це дійсно для нас важлива інформація і важливий інструмент для прийняття відповідних рішень і внесення відповідних поправок. Те, що ми будемо робити, я вважаю, безумовно, наші народні депутати будуть вносити поправки до законопроекту саме з урахуванням вашої інформації. Дякую. Сергій Власенко, будь ласка. Я би просто хотів коротко уточнити відповідь на одне з попередніх питань, бо я, чесно кажучи, не повірив своїм вухам. Чи правильно я зрозумів, що Конституційний суд звертався по допомогу фінансування до тих людей, які є постійними представниками в Конституційному суді, тобто тих, які приймають участь в процесі. А ви розумієте, що ви такими відповідями просто даруєте всім підстави для відводу і представника Верховної Ради, і представника президента в Конституційному суді? Якщо учасники процесу допомагають вам вирішити ваші фінансові питання, ну це ж пробачте, чистий конфлікт інтересів. Чистий, такий дуже класичний, концентрований. Чи правильно я зрозумів, що ви зверталися до Савгирія Веніславського? Ольга Володимирівна, будь ласка. Можна мені відповідь від Конституційного суду? Зараз, Ольга Володимирівна. Маніпуляції від Савгирія мене цікавить. Вони цікавить відповіді від Конституційного суду. Сергій Володимирович, я надам слово представникам Конституційного суду. Наразі підняла руку Ольга Володимирівна. Листи були розіслані, лист від Конституційного суду був розісланий на голову комітету. Відповідно, оскільки я і Федір Володимирович маємо стосунок до Конституційного суду, ми з ними, напевно, що першими ознайомилися, тому що ми звернули на них першими увагу. Можливо, ви не звернули увагу і ознайомилися з ним пізніше, тому що Конституційний суд не так близько знаходиться до сфери ваших повноважень. Я, в принципі, розумію, до розгляду якої справи ви зараз готуєтеся, але не потрібно, немає ніякого конфлікту інтересів, я це офіційно заявляю, ніякої абсолютно
впливу чи участі, яка не передбачена законом в цьому процесі, ні з мого боку, ні з боку пана Веніславського. Ви знаєте, завдяки в тому числі вашій особистій законотворчості в лапках, я готуюся до великої кількості справ у Конституційному суді. І тому мені дуже цікаво, до кого звертається Конституційний суд по допомогу фінансування. І якщо ви представляєте інтереси і до вас звертається по допомогу фінансування, то це означає, що у вас незвичайні стосунки з Конституційним судом. Так само, як і у пана Федора Веніславського, що є прямою підставою для відводу. Сергій Володимирович, єдиний документ, який ми маємо, це лист Конституційного суду України, адресований голові Комітету Верховної Ради України з питань правової політики, який був надісланий за системи електронного документообігу і розміщений в електронному комітеті, доступний для всіх членів комітету наших народних депутатів. При всій повазі до вас було пряме питання від Сергія Демченка, з ким Конституційний суд спілкувався з цього питання. Було названо два прізвища. Веніславський і Савгиря. Це назвали представники Конституційного суду. Ні про які Володимирович. Тому маніпулювати далі можна все, що завгодно. Дякую. На нас ці листи навіть не направлялись. Вони направлялися до комітету. Василь Іванович, зараз я дам вам слово. Не перебивайте, будь ласка. Була позиція Конституційного суду, який, відповідаючи на запитання Сергія Демченка, з ким із депутатів ви спілкувались, представники Конституційного суду, це ж все записано, можна переглянути. Вони назвали два прізвища. Вони не прив'язувались ні до яких листів, ні до чого. Вони сказали, нам допомагають у фінансуванні два народних депутата, з якими ми спілкувалися. Савгиря і Веніславський. Все, дякую. Я вони дякую вам знали, за такий подарунок, який ви мені зробили. Дякую. Вам ніхто ніяких подарунків не робив, абсолютно. Вони спілкуються, представники Конституційного суду, з нами в силу петляйте нашого стану. Петляйте далі, закапуйте себе далі. Шановні колеги, я припиняю цю дискусію, тому що вона дійсно не відноситься до нашого порядку денного. Ми зараз вирішуємо питання щодо необхідності додаткового фінансування органів державної влади, а саме Конституційного суду України. Ще раз, єдиний документ, який ми отримали, це лист від Конституційного суду України, адресований голові комітету, який я вчасно розмістив в електронному комітеті, який доступний для всіх народних депутатів, членів нашого комітету. Шановні колеги, переходимо до... Василь Іванович, Андрій Євгенійович. Шановний Андрій Євгенійович, це лист, на який ви посилаєтесь, підписаний ким? Він підписаний заступником голови, виконувачем обов'язків голови Конституційного суду України, паном Сергієм Головою. Скажіть, будь ласка, де, на якій підставі це все прийнято, відповідно до Конституції, як норми прямої дії регулювання діяльності Конституційного суду? Василь Іванович. Це єдиний документ. Є голова суду чи нема? Василь Іванович, це єдиний документ, який ми отримали від Конституційного суду. І отримали за офіційною системою електронного документообігу. Жодних інших листів до нас не поступало. Ви можете висловлювати свою позицію щодо... Конституційність і правомірність дій. Ви можете не голосувати за додаткові потреби. Голова заявив самовідвід. Який самовідвід? Якщо ви не хочете голосувати, це ваше право. Ви можете висловити свою позицію шляхом голосування за відповідний висновок нашого комітету. Василь Іванович, ми отримали єдиний документ, який підписаний заступником голови суду. Якщо вас це не влаштовує, ви можете під час голосування утриматися або проголосувати проти висновку нашого комітету. Дякую. Так, а чому не прав Власенко? Хто формує фінансове забезпечення в бюджеті Конституційного суду? Василь Іванович, ще раз. Ми отримали офіційний лист Конституційного суду, підписаний заступником голови і виконуючим обов'язки. У нас на засіданні присутні керівник секретаріату і керівник бухгалтерської служби, які надали відповіді на всі запитання. Якщо вас не влаштовує то, ким підписаний цей лист, ви можете під час голосування висловити свою позицію. Повинен бути законний представник.
Андрій Василь Іванович, повірте мені, я не займався питанням цим. Займайтеся цим питанням. Повинні бути на наші кони, ще раз вам кажу. Конституційного суду. Василь Іванович, єдиним законним представником наразі підписаний цей лист. Ось що ми робимо з вами. Дякую, Василь Іванович. Переходимо до наступного питання. Я запрошую представників Вищої ради правосуддя. У нас сьогодні присутні. Шановні представники Вищої ради правосуддя, будь ласка, хто сьогодні присутній від вас? Доброго дня, шановні народні депутати. Сьогодні присутній виконувач обов'язків керівника секретаріату Вищої ради правосуддя Пархаська Тетяна Миколаївна, а також наш головний бухгалтер Нижник Світлана Миколаївна. Зараз, за хвилинку, Тетяна Миколаївна і ще раз? Нижник Світлана Миколаївна. Нижник – це головний бухгалтер, так? Головний бухгалтер, так. Світлана Миколаївна, так. Так. Зараз, хвилинку. Головний бухгалтер, тому що ми не отримали інформації попередньо, хто буде присутній. Так, будь ласка, вам слово до 5 хвилин щодо додаткових потреб. Дякую. Ну, якщо коротко, то в своєму листі на комітет ми також озвучили свої прохання і необхідності, які наразі не забезпечені. В цілому у нас є потреба додаткова в майже 63 мільйонів гривень. Основна сума – це стосується, звичайно, оплати праці як членів, так і секретаріату Вищої ради правосуддя. Також у нас зовсім не забезпечено нарахування на оплату праці. І є певні питання стосовно капітальних видатків. Це я так загалом скажу, Світлана Миколаївна більш детальні цифри зможе озвучити і назвати. Я просто хочу сказати про те, що наразі, що стосується капітальних видатків, у нас є необхідність оновити серверне обладнання і аудіосистему нашої зали, оскільки вона не оновлювалася з 2013 року. У нас є висновок експертизи про те, що наступного року вже аудіосистема повністю вийде з ладу, тобто її використовувати не можна буде. Ми розуміємо, що наразі в ковідних умовах всі засідання по можливості здійснюються по відео, да, онлайн. І тому це може суттєво вплинути на діяльність Вищої ради правосуддя наступного року. Також хотіла би звернути увагу, що у нас є потреба, ми щороку постійно звертаємося до уряду з приводу того, що у нас є потреба в додаткових приміщеннях. Це майже 4 тисячі квадратних метрів ми просимо. Їх треба буде, якщо нам нарешті зможуть з цим питанням допомогти. Їх треба також буде відремонтувати, обладнати, забезпечити комунальними, оплатити комунальні видатки, оплати, вірніше, з цього приводу. От наразі у нас створена конкурсна комісія, ви знаєте, з 6 осіб по ВККС, і організаційне і матеріально-технічне забезпечення цієї конкурсної комісії також покладено на секретаріат Вищої ради правосуддя. Наразі у нас постало питання, де розмістити цих членів у разі, якщо ми також здійснюємо забезпечення відеотрансляції засідань цієї конкурсної комісії. Тобто питання є, звичайно, ми їх потроху намагаємося вирішувати, але ми розуміємо, що наступного року питання стане дуже гостро. Світлана Миколаївна більш детально зможе зараз розповісти по цифрам по оплаті праці. Будь ласка, Світлана Миколаївна. Дякую. Хочу звернути увагу, основна частина нашої додаткової потреби – це оплата праці, витрати на оплату праці і на нарахування. Я звертаю особливу вашу увагу на те, що не забезпечена потреба наша на нарахування на оплату праці. Відповідно до законодавства, нарахування єдиного соціального внеску має відбуватися в розмірі 22%. На сьогоднішній день забезпечено тільки 18%. Для того, щоб навіть за рахунок поточних видатків неможливо зробити перерозподіл такий, щоб зменшити поточні видатки і збільшити видатки на нарахування, оскільки недостатній розмір на нарахування – це мінімум 7,5 мільйонів, а всі поточні видатки на придбання товарів і послуг на весь рік на Вищу раду правосуддя – всього 6 мільйонів 200. Тобто ніяким чином забезпечити достатній обсяг на нарахування не є можливим.
І, звичайно, я звертаю увагу на капітальні видатки. Да, всього 4 800 000 ми просимо. Тетяна Миколаївна вже сказала, це заміна двох систем, які дійсно від яких залежить робота всього органу і конкретно засідань Вищої ради правосуддя. Це озвучування залу засідань 1 024 000 і 1 200 000 – це заміна серверного безперебійного системи безперервного живлення серверного обладнання. Ще хотіла б додати, що судової системи лише в Вищій раді правосуддя не було додатково нараховано наших додаткових потреб жодної гривні в проєкті бюджету. Тобто всім органам хоч щось було додано, нам, на жаль, ні. Нам на наступний рік Мінфін не врахував нашу потребу, взагалі нічого нам не збільшили так. І я хочу зауважити, що не може обсяг видатків на наступний рік залишатися на тому самому рівні, що в цьому році, оскільки хоча б тому, що збільшується база для нарахування єдиного соціального внеску. Базою для нарахування є мінімальна заробітна плата, 15 мінімальних заробітних плат. Заробітна плата мінімальна зростає відповідно до проєкту закону про держбюджет, відповідно зростає база для нарахування, а видатки не збільшуються. Тобто на тому самому рівні, що в цьому році обсяг видатків не може залишатися. Дякую. Дякую, шановні. Да, дякую, Тетяна Миколаївна, Світлана Миколаївна. Це також відображено в проєкті висновку нашого комітету, і тому що це відповідає також і тим листам, які ми від вас отримували щодо необхідності збільшення витрат на оплату праці у зв'язку з підвищенням розміру мінімальної заробітної плати. Так, шановні колеги, Сергій Демченко, запитання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, з чим, на вашу думку, пов'язано, що Міністерство фінансів, розглядаючи ваші пропозиції до бюджетної декларації, а потім пропозиції до проєкту закону на державний бюджет на 2022 рік, а також пропозиції наших членів нашого комітету, результатів нашої робочої групи по фінансуванню судової гілки влади, не погодився збільшити відповідні витрати на Вищу раду правосуддя. З чим це може бути пов'язано? Чи надавали вам відповідні пояснення, обґрунтування? Ми були з Світланою Миколаївною разом на погоджувальній нараді, на якій був присутній заступник міністра. Ми пояснювали дуже ретельно і подробно про те, що нам потрібно і чому нам це потрібно. Ми неодноразово зверталися до Мінфіну з проханням збільшити наші видатки, але жодної реакції на це ми не отримали. Тому, ну, я думаю, це питання до представників Міністерства фінансів. Ми не можемо пояснити, чому до нас таке особливе ставлення. Це не пов'язане з тим, що у вас буде переобрання членів Вищої ради правосуддя і буде відповідно якийсь час без необхідності щодо виплат членам Вищої ради правосуддя? Справа в тому, що обговорювалось це питання. Справа в тому, ні, це питання не обговорювалося, незалежно від того, чи буде переобрання, і ми сподіваємося, що рада буде постійно здійснювати свою діяльність і не буде зупинятися, тому ми розраховували всі видатки відповідно до штатної кількості членів Вищої ради правосуддя, звичайно, так. Добре, і я хотів, щоб ви також підтвердили, ми за результатами роботи робочої групи, в якій ви, на відміну від Конституційного суду, приймали дуже активну участь, був від вас Прудівос Олег Васильович, дуже дякую йому, привіт передавайте. Я хотів, щоб ви підтвердили саме пріоритетність, яку ми визначили. Перше – це видатки на оплату праці. Друге – нарахування на заробітну плату. Третє – капітальні видатки, пов'язані так. З серверною системою. Правильно? Так, ми погоджуємося. Так. Дякую. Всі ці цифри ми підтвердили на робочій групі, вони доречні. А щодо Міністерства фінансів, я не хотів, щоб всі дивилися на те, що нібито Міністерство фінансів щось робить неправильно. Я підтверджую, що пан Ярмоличев також активно приймав участь в майже всіх засіданнях, і 3 мільярди з хвостиком він додав, Мінфін додав, Кабмін додав до первісної суми, яка була закладена в бюджеті. А щодо Вищої ради правосуддя, дійсно, ніяких змін не відбулося.
І тому це питання відкрите. Я думаю, що необхідно буде його підтримати. Дякую вам. Дякую. Дякую, Сергій Олексійович. Я думаю, що ми, так як я вже зазначив, продовжимо цю роботу і після засідання сьогоднішнього комітету шляхом підготовки відповідних поправок до законопроекту і народні депутати, я сподіваюся, їх внесуть. Дякую. А чи є ще запитання? Немає, дякую. Переходимо до наступного. Так, далі в нас Верховний суд. І ми також запросили Верховний суд України, виконуючи обов'язки голови Верховного суду України. Нагадаю, що минулого року комітет також підтримав своїм рішенням пропозиції Верховного суду України і додав їх до нашого з вами висновку, який ми потім направили, спрямували до бюджетного комітету. А наразі я передаю слово у нас від Верховного суду заступник голови сьогодні Богдан Юрійович Львов і керівник апарату Ольга Аркадіївна Булка. Богдан Юрійович, вам слово, будь ласка. Дякую, дякую, Андрію Євгеновичу. Хотів подякувати усім народним депутатам комітету за послідовну увагу до питання фінансування судової влади. І маю зазначити, що і Міністерство фінансів також займає конструктивну позицію з цього приводу послідовну, хоча видатки Верховного суду на наступний рік все ж таки забезпечено не повністю. Нами за підписом голови Верховного суду Валентини Іванівни Данішевської на адресу комітету направлено листа 20 вересня щодо фінансового забезпечення Верховного суду на 2022 рік, де ретельно викладено всі питання, які ми просимо врахувати в бюджетному процесі. Маю зазначити, що найбільш все ж таки гострим для Верховного суду є питання витрат видатків розвитку у загальному розмірі 319, на жаль, мільйонів гривень. На жаль, тому що це велика сума, ми розуміємо, але переважну більшість, 269,8 мільйона, це становлять витрати на завершення комплексного реставраційного ремонту будівлі пам'ятки культурної спадщини приміщення касаційного цивільного суду, відповідно до вже укладених і контрактів, які зараз виконуються. І 49 мільйонів і 2 десятих – необхідна сума для реконструкції адмінбудівлі на вулиці Московській, яку зараз займає касаційний адміністративний суд. Якщо є потреба, я можу зупинитись на положеннях листа, який, сподіваюся, є у розпорядженні членів комітету. Перепрошую. Дякую, Богдане Юрійовичу. Дійсно, ваш лист також міститься в електронному комітеті, і дякую за те, що вчасно надали цю інформацію. Дійсно, ми знаємо про питання, яке стосується завершення реконструкції та реставрації об'єктів, в яких розміщується Верховний суд. Це питання, да, воно поступово вирішується, але я розумію, да, ваш вираз. На жаль, ця сума є достатньо великою, тому будемо продовжувати діалог із Міністерством фінансів, із бюджетним комітетом щодо можливості її знаходження і спрямування на завершення реконструкції та реставрації цих будівель з урахуванням, безумовно, можливості державного бюджету на наступний рік. Шановні колеги, чи є запитання? Сергій Олексійович Демченко, будь ласка. Дякую. Доброго дня, пане Богдане. Я хотів... Доброго дня. Декілька питань. По-перше, хотів відзначити, що від вас дякую, постійно присутня на робочій групі у нас пані Булко Ольга Анатоліївна, досить грамотно, доречно. Не завжди співпадають з погляди на деякі питання, але це, напевно, має бути.
Дивіться, найгостріше питання, які у нас залишилися, що ми не узгодили, це питання пов'язане з можливістю обмеження розміру прожиткового мінімуму при нарахуванні суддівської винагороди. Я хотів би зрозуміти позицію Верховного суду, ще раз підтвердити, що вони дійсно вважають, так як я зазначили в своєму листі, так зазначали на засіданні комітету, що відповідна норма, яка пропонується в законі про державний бюджет на 2022 рік, щодо відповідного обмеження не буде працювати або не має працювати, можливо, є неконституційною, без внесення змін до закону про судоустрій і статус суддів. Це перше в мене питання. І друге питання, я хотів також від вас дізнатися, який стан і підхід щодо фінансування суддів Верховного суду України, які все-таки, на мою думку, ви є знаєте, на мою позицію і розуміння, вже мають продовжувати і мають вже бути продовжувати правосуддя відповідно до рішення Конституційного суду. Ці два питання, будь ласка. Будь ласка, Богдан дякую, Юрійович. Дякую, пане Сергію. І дійсно, ми працюємо разом у робочій групі під керівництвом народного депутата Демченка, і сподіваюся, що вона достатньо ефективна. Стосовно фінансування суддівської винагороди, ми першим пунктом у названому листі виклали цю позицію і просимо забезпечити додаткове фінансування відповідно до закону про судоустрій. І також водночас і збільшення фінансування видатків нарахування на оплату праці, тобто податків відповідно до збільшення. Тобто це є. Хоча розуміємо, що питання має певний політичний окрас і буде стосуватися не виключно суддів в цілому і, безумовно, не виключно суддів Верховного суду. Стосовно другого питання, то витрати на утримання в цілому Верховного суду України і на фінансування суддівської винагороди нами враховано в загальних бюджетних призначеннях на 2022 рік. Стосовно ж виплати суддівської винагороди суддям Верховного суду України на рівні суддів Верховного суду. Дуже сподіваємось, що це відбудеться одразу після вирішення парламентом щодо внесення законодавчих змін в усунення наявного дуалізму. А фінансування суддівської винагороди Верховного суду дозволяє розпочати і проводити фінансування суддів Верховного суду після переведення, ну вже кого куди, має визначитись парламент, а і з урахуванням суддів Верховного суду України, які виявить бажання подальшому працювати. І зараз також ці питання серед уваги перебувають питання, що перевіряє Рахункова палата, яка, сподіваюсь, не примусить очікувати вже свої власних виставків з цього приводу. Дякую за увагу. Сподіваюся, що відповів. Дякую. Богдан Юрійович, ще раз звертаю увагу членів комітету. Зараз я дам слово Сергію Олексійовичу. На третій сторінці проєкту нашого висновку є пропозиція щодо виключення абзацу 5 статті 7 закону. Це якраз стосується того, що стосується розміру мінімальної заробітної плати відповідно до бази для нарахування суддівської винагороди. Так, тому перепрошую. Сергій Олексійович, будь ласка, вам слово. Да, дякую. Я хотів сказати, що дійсно робоча група просують, як ви сказали, достатньо ефективно її діяльність. Це підтверджується в тому числі, що відповідно до нашого звернення робочої групи, підтриманого народними депутатами нашого комітету, було додано 195 мільйонів гривень на капітальні витрати Верховному суду саме насамперед. Тому я думаю, що результат є. Але дійсно ті цифри, які ви сказали, вони підтверджуються в результаті робочої групи також. Лише ми не знаходимо з вами поки що погодження чи спільної мови, чи спільного, я не знаю, результату, поки що по-різному бачимо, як необхідно наше відношення до суддів Верховного суду України. І, напевно, поки що ми залишаємося кожний при своїй думці.
Я сподіваюся, таки це питання буде вирішено. І, колеги, я підкреслюю, що дійсно в витратах на суддівську винагороду передбачена можливість сплачувати вже сьогодні на рівні суддів Верховного суду, суддям Верховного суду України. Тобто обмежень фінансових немає, але немає зараз, ну, на мою думку, політичної волі Верховного суду, на думку Верховного суду, політичної волі Верховної Ради. Десь, напевно, так. Правильно, так, пане Богдане? Безумовно, так. Дякую. Дякую. У мене немає більше питань. Дякую. Чи є запитання до Богдана Юрійовича? Василь Іванович Німченко, будь ласка. Доброго дня, Богдан Юрійович. Я вам дуже вдячний за підняте питання. Я дивлюся, йде питання про захищені статті, в тому числі про комунальні послуги. Якщо це захищена стаття і не вистачає, щоб виживати, ви ж розумієте, іде ступор даності Конституційного суду. Я говорю, кажу, належить 100 заробітної плати. Безперечно. Питання заробітної плати, яке поставлені колеги з комітету, давайте ми це підтримаємо. І останнє, що я хотів би. Богдан Юрійович, ви знаєте, чи ви не вважаєте, ви людина з опитом, людина, яка пройшла такий шлях суддівської діяльності, що пора Московську вулицю перейменувати в суддівський квартал? І воно заслуговує. Ви ж знаєте, які класно підняли, починаючи від площі Арсенальної і закінчуючи закінчуючи, по суті, до музу. Давайте без кінця. Так, хай буде все суддівський квартал. І чому це не зробити? Там велика робота, відповідаєте. Спасибі вам. Дякую, Василь Івановичу. Да, це цікава це була пропозиція. Була б знакова пропозиція. Гусовського мав на увазі. Дякую. Гусовського, так. Да. Ми почули. Шановні колеги, чи є ще запитання до Богдана Юрійовича? Немає. Тоді, Це буде історія, Богдан Юрійович. Добре. Так, згоден повністю. Дякую, Василь. Так, переходимо до Верховного суду України. У нас сьогодні присутні виконуючі обов'язки голови. Василь Іванович Гуменюк. Василь Іванович, одразу до вас запитання, тому що ми отримали два листа на адресу комітету від 9 вересня 2021 року з загальною потребою фінансування 407 мільйонів. І, наскільки я розумію, сьогодні ви надіслали листа, там дещо інша сума, загальна 392 мільйони. Просто для того, щоб народні депутати розуміли, чи новий лист, він якимось чином на заміну йде попереднього, щоб ми просто зрозуміли, з яким документом працювати. Василь Іванович, будь ласка, вам слово. Дякую. Дійсно, ми направили два листи, але то було пов'язано з тим, що для розрахунку мінімальна заробітня, вірніше, прожитковий мінімум змінено до 2102 гривень. Mm-hmm. Де пан Демченко доповідав про те, що це може бути неконституційним в подальшому, тому ми приклали ще два варіанти, в якому розрахували по 2102 і по діючому прожитковому мінімуму 2481. І беззаперечно, що дякую за можливість, що ви надали можливість нам і в минулому році, і цей рік послухати нас, але діло в тому, що так в державі безперечно не може продовжуватись. Ви бачите, що дякуючи Богдан Юрійович каже, що кошти передбачені, проте рішення Конституційного суду вже Європейського суду, я не знаю, що вже треба, ще для чого треба, щоб виплачувати суддівську винагороду. Да, суддям Верховного суду України, оскільки з 30 вересня 16-го року Верховного суду України немає, є Верховний суд, і ми там вже давно, але суддівська винагорода до цього часу не виплачується у нас в встановленому законом порядку і посилаються на діючий закон.
Ну, це таке, але ситуація є такою. Тому ми поставили оці потреби, які ми говоримо, що в даному випадку ми діємо не тільки як судді, нам потрібна суддівська винагорода, а в нас ще 64 чоловіки, працівники апарату, і ми діємо як юридична особа, як орган влади, і вирішуємо питання по обслуговуванню тих функцій, які не виконує Верховний суд новий, тому що він не може виконати їх, оскільки він не є правонаступником, і безперечно, що всі архіви перебувають у Верховному суді України. Але ці перипетії з Міністерством юстиції, з виконавчою владою, яка не хоче взагалі, мабуть, що нам виплачувати, що ми йшли, і я не знаю завіреність або впевненість Верховного суду у тому, що вони передбачили всі кошти, які необхідні, не знаю. Правда, Ольга Аркадівна пояснювала нам на робочій групі, що вони пропрацювали наші запити. Да. І діло в тому, що ми прогнозували 3 чоловіки за віком відставки, теж не знаємо, яка роль. І в даному випадку ми говоримо про те, що в нас є судові витрати на обслуговування по кореспонденції, обслуговування техніки, лампочок, оборудовання і все таке інше, да, витрати по поточні витрати і плюс комунальні витрати. Це в нас цей лист складається саме з цих поточних витрат, які необхідно для забезпечення діяльності цього органу, оскільки за нас вроді зарплата є, а за нас ніхто і кошти є. За нас ніхто не відправляє нашу кореспонденцію, яку ми обробляємо і спілкуємося з громадянами, і з громадянами, які перебувають у місцях позбавлення волі. Ви знаєте, що навіть вони зараз не хочуть отримувати кореспонденцію через установу. Говорять, що порушується їхнє право, і тому ми вимушені їхні запити обробляти і направляти їм кореспонденцію. Кореспонденцію відправити ми відповідаємо за власний кошт. Ну, шановні, при тому, що нам не виплачується суддівська нагорода в належному встановленому законом порядку. Тому в даному випадку прошу звернути увагу на це. І ми пропонували навіть внесення змін, доповнень до статті 22 закону про державний бюджет, щоб зробити два варіанти. Оскільки в даному випадку Конституційний суд і сама Конституція передбачає, що ми стали продовжуємо здійснювати як орган влади свою діяльність, то в даному випадку ми можемо фінансуватися окремо, тому що Кабінет міністрів передбачав, що 51-ша не може бути застосована, як ви пам'ятаєте, до нас, бюджетного кодексу, оскільки в даному випадку є окремий орган і фінансується і функціонує. Тому, мабуть, що треба було би, як у відповідності до статті 130, окремою стрічкою. Ми пропонували таку ситуацію. Якщо не виходить окремою стрічкою, то для того, щоб ми були захищені від свавілля або неправильної поведінки головного розпорядника, який визначений в статті 22 закону про бюджетний кодекс, а там зазначено Верховний суд. Тому вже практика є, і можна було би зробити так. Верховний суд України окремою стрічкою, додатку номер 3, за рахунок, як зазначено, відправлення правосуддя Верховним судом. Тобто, що ми знали, що ці кошти ось нам закладено, і ми знаємо, що нам виплачена суддівська винагорода у відповідності до вимог закону, на нас, на працівників апарату і таке інше. Без ліквідатора, безперечно. Тому що ніякий ліквідатор не може бути. Зараз вона підписується голова ліквідаційних комісій. Будь ласка, хай собі буде головою ліквідаційних комісій відносно до Верховного суду, як органу державної влади, це не має ніякого відношення і таке інше. Тому немає ніякого і не може бути ніякого законодавчого врегулювання. Якщо ви хочете на кожен закон і ще один закон, то це, будь ласка, це право Верховної Ради. В даному випадку достатньо того, щоб виконати рішення Верховного суду, Конституційного суду і рішення Європейського суду. Якщо воно не буде виконано, вже 2 місяці пройшло і не буде нам ніяких сигналів, ви вимушені йти до Великої Палати. Хоча не хочеться Європейського суду, хоча не хочеться цього робити. Іншого захисту ми не бачимо. Боремось, питаємо, просимо. До цього часу не четвертий рік нічого не вирішується. Шановний Василь Іванович, не отримується суддівська винагорода. Да.
Василь Іванович, ми почули, дякую. Нам задля того, щоб ми включили до проєкту нашого висновка, як ми це робили минулого року, відповідно після підпункту 3, да, підпункту 3 частини другої нашого висновку, додати такий підпункт 3.1, да, тобто для окремо передбачити для Верховного суду України видатки, а надалі нам для стенограми, будь ласка, видатки загального фонду, в якій саме сумі, тому що, ще раз, у вас два листи, щоб ми мали... Хорошо. Да. Значить, при заробітній платі 2480, вірніше, прожитковому мінімумі 2481. Василь Іванович, я перепрошую. Ви надайте зараз відповідь, ми не можемо це в рішенні комітету при такій... Хорошо. Я так розумію, 390... що інші головні розпорядники, представники судової влади, вони мали на увазі підвищений розмір 392 мільйони 557 тисяч. 392 мільйони 557 тисяч. Так ми пишемо у нашому, і значить... Все, дріб і запята 8, да, і 8 десятих. Це мається пишемо, на увазі видатки загального фонду. Так. З яких так. Видатки споживання? Це 378, така ну це так. Я з вашого розрахунку беру, 378, 760. Ні, 390, ні, це ви не той берете, 392 теж саме, і оплата праці 324 мільйони. Так, оплата праці 300, у вас 324 є. Так. 324, 0,34, 0,9, так? 9, так. І комунальні послуги та енергоносії 79,2, так? Да, ну, да. Все, так. Це просто для стенограми, тому що ми буде пропонувати це включити до висновку так. Нашого комітету. Саме оце, а вже техніка, включити його окремою стрічкою в додатку номер 3 у Верховному суді, чи окремою стрічкою для Верховного суду України, це вже, так сказати, техніка Верховної Ради, як запишете. Так, будемо це обговорювати з бюджетним комітетом. Дякую. Чи є запитання до Василя Івановича? Немає. Тоді переходимо до наступного нашого головного розпорядника. Так, Вищий антикорупційний суд України. Так, хто в нас сьогодні присутній? Відповідно до інформації, яку мені надана, Богдан Володимирович Крикливенко, керівник апарату. Ви з нами? Так, доброго дня. Так, будь ласка, вам слово щодо додаткових потреб. Дуже дякую, шановний голово комітету, шановні народні депутати, учасники засідання. Вищому антикорупційному суду було частково задоволено потребу, обґрунтовану, яку ми надсилали до Міністерства фінансів у відповідних розрахунках. Так само, як і інші головні розпорядники, потреба обґрунтовувалася під час погоджувальної наради у Міністерстві фінансів. На сьогоднішній день додатковою потребою, яка не запланована проектом закону 6 тисяч на 2022 рік, становить сума 185 мільйонів 946 тисяч 400 гривень. Враховуючи загальну ситуацію із економічною можливістю профінансувати потреби, Вищий антикорупційний суд хотів би наголосити на критично необхідних сумах, тому що дійсно треба враховувати ситуацію і критично необхідні суми, які варто було б передбачити додатковими змінами до проекту закону, це 55 мільйонів 480 тисяч, це фонд оплати праці, і відповідна сума нарахувань на нього 12,2 мільйонів гривень, та інші поточні видатки у розмірі 14 мільйонів 5 тисяч гривень. Сумарно ми просимо членів комітету підтримати пропозиції щодо збільшення фінансування у розмірі 81 мільйон 685 тисяч гривень. Повторюсь, це лише критична потреба,
Я озвучив, що сума була на 104 мільйони більша незадоволена потреба, але там переважно видатки розвитку на реконструкцію приміщень. Враховуючи, що частково видатки розвитку на реконструкцію приміщень передбачені бюджетом на 2022 рік, ми готові в рамках того, що вже є в проєкті, розпочинати ті роботи. І вже в наступних роках, оскільки там будуть тривалі процедури, будемо звертатися за додатковим фінансуванням. Тобто на 2022 рік така сума, як я озвучив. З чого складається ця сума? Відповідний лист на ваш запит, Андрій Євгенович, був наданий за підписом голови суду, де розкладено детально, що складає в себе ця сума. Як ми знаємо, до прикладу, розмір суддівської винагороди вже вкотре, який рік поспіль буде розраховуватись із, скажімо так, замороженого розміру прожиткового мінімуму в розмірі 2102 гривні. Проте для інших категорій працівників, коли буде підвищуватись посадовий оклад, виходячи із поступового збільшення прожиткового мінімуму, сума планових показників на 2022 рік цього не враховує. Власне, із цього виходять і розрахунки по додатковій потребі. І з повагою до часу, останнє, що хотів би зазначити, це те, що так само на робочій групі дякуємо пану Сергію Демченко за активну роботу цієї робочої групи по фінансуванню судової гілки влади. Були так само надані детальні розрахунки, і робочою групою, наскільки я пам'ятаю, вони так само були підтримані. Дуже дякую, готовий відповісти на додаткові питання. Богдане Володимировичу, в мене є для вас уточнюючі запитання, для того, щоб ми могли їх викласти в відповідному висновку комітету. Тобто, відповідно до листа, який ми отримали за підписом заступника голови Вищого антикорупційного суду, додаткову потребу ви зазначали в сумі 185 мільйонів 946 тисяч гривень. Так, зараз ви з яких видатків споживання 81 мільйон 685, те, що ви зараз зазначили, там оплата праці і так далі, і видатки розвитку 104 мільйони, да, як за листом. Тобто наразі ви не наполягаєте на видатках розвитку 104 мільйони, правильно я розумію? Так, ми не наполягаємо, ми наполягаємо на поточних видатках у сумі 81. Тоді ми виключаємо їх з проєкту висновку, це просто для стенограми, щоб потім секретаріат зміг обробити цю інформацію. І тоді, з урахуванням того, що у вас окремі головні розпорядники, це Вищий антикорупційний суд і апеляційна палата, чи правильно я розумію, що для Вищого антикорупційного суду з цих 81 мільйона 685 тисяч 400 гривень ви залишаєте 62 мільйони 785 тисяч 400 гривень, а для апеляційної палати 18 мільйонів 900 тисяч гривень. Правильно? Так, саме так. Ми один головний розпорядник, але з окремою стрічкою в бюджеті для апеляційної палати. Так. Абсолютно точно такі цифри, як ви назвали. Тоді для стенограми ми саме ці цифри будемо голосувати, коли будемо голосувати за висновок. Дякую. Шановні колеги, в кого є запитання? Сергій Демченко, будь ласка. Дякую. Пане Богдане, доброго дня. Доброго дня. Да, я хотів, щоб вашу скромність трошки тут потурбувати. Я хотів зазначити, колеги, що саме Вищий антикорупційний суд відмовився від частини своїх коштів в поточному році, і це допомогло також вирівняти ситуацію з недостатнім фінансуванням судів першої і другої інстанції. Тому я Вищому антикорупційному суду подякую за це. І другий момент. У нас всі цифри погоджувалися, я їх підтверджую, на робочій групі. Хотів тільки з'ясувати, те, що ви відмовляєтесь від частини на капітальні видатки 100 з лишним зайвим мільйонів гривень, ви відмовляєтесь лише внаслідок того, щоб зекономити кошти державного бюджету, чи ви не встигнете ці кошти використати в наступному році? Дякую за запитання, Сергій Олексійович. Відповідь на обидва питання – так.
ми хочемо і зекономити кошти, і я реалістично оцінюю наші можливості їх використати, тому не просимо зайвого. І хотів би звернути увагу, дякую, що нагадали, що цього року ми відмовились цього року від фінансування частково і на наступний рік не з тих причин, що ми не вміємо правильно планувати, а на превеликий жаль, питання по апеляційній палаті, воно третій рік не вирішується з постійним приміщенням і на сьогодні невирішеним залишається, тому ми не розпочинаємо реконструкцію будівлі. І по першій інстанції урядом прийнято рішення про передачу будівлі уже на постійній основі лише у травні поточного року. Відповідно, ми всі розуміємо і процедури, тендерні закупівель і так далі. Це дуже тривалий процес. Саме з тих причин ми і в поточному році відмовились від частини планового фінансування. А на наступний, і, можливо, і на 23-й, і на 24-й роки, звичайно, коли буде активна фаза, ми будемо звертатися до народних депутатів про підтримку у фінансуванні в наступних періодах. Дякую. Я зрозумів. До речі, хотів додати, що за позицією представників Міністерства фінансів Вищий антикорупційний суд є одним з найчесніших судових інстанцій з точки зору фінансування. І я думаю, що це одна з причин, що все-таки вам додали додатково в наступному році майже 211 мільйонів гривень на капітальні витрати. Я сподіваюся, що їх буде достатньо. Це, Сергій Олексійович, я перепрошую, але заради справедливості мушу зазначити, що в порівнянні з 1 січня 2021 року, проєкт на 1 січня 2022 різниця додали лише на комунальні платежі, а 200 мільйонів – це та от сума, від якої ми в поточному році відмовилися. Якщо сьогодні… Я ж кажу, що чесно відмовилися в поточному році, і вам її повернули в наступному. Тому тут Роман Володимирович Єрмолачев дуже правильно зробив і, на мою думку, справедливо. Так, дякую. Богдане Володимировичу, дякую дуже. І в тому числі, я думаю, що можу подякувати від всіх членів комітету за вашу конструктивну завжди позицію, тому що дійсно допомога, яку отримала судова система за рахунок тих грошей, від яких відмовився з об'єктивних причин Вищий антикорупційний суд, була дуже важливою, тому що ситуація на той час була дуже і дуже складною. Тому дякую. І якщо є інше запитання до Богдана Володимировича? Немає. Тоді дякую вам. Ми внесли відповідні зміни до проєкту нашого висновку з урахуванням того, що я зацитував під стенограму. Переходимо до наступного головного розпорядника. Це в нас Державна судова адміністрація. Так, ми отримали пропозиції від Державної судової адміністрації, підписані тимчасово виконуючим обов'язки голови Олексієм Сальніковим щодо збільшення витрат. На жаль, хочу зазначити, що я розумію, що система та кількість судових установ, яка обслуговується, так скажемо, силами Державної судової адміністрації, вона є безпрецедентно, набагато більшою, аніж в інших головних розпорядників, тому, мабуть, на жаль, ви не встигли в такі короткі строки надати розрахунок додаткових потреб з його деталізацією, і ми не отримали додаток 7, відповідно, де ми можемо побачити, яке саме додаткове фінансування буде до яких саме судових установ спрямоване. Але ми розуміємо, що час є, і є можливість і за допомогою робочої групи, яку очолює Сергій Олексійович, все ж таки підготуватися до цього, задля того, щоб народні депутати змогли вчасно до 1 жовтня внести відповідні поправки до законопроекту 6000. Тому я зараз надам вам слово. Але вам треба буде попрацювати для того, щоб ми, як народні депутати, змогли вчасно внести відповідні поправки. Тому думаю, що буде
така дуже активна робота в рамках робочої групи, яку очолює Сергій Олексійович. І ще раз дуже прошу підготуватися серйозно, тому що ми наразі, я думаю, що народні депутати підтримують ваші пропозиції, але ми маємо розуміти, які саме установи і в якому саме обсягу будуть потребувати додаткового фінансування, як це передбачено додатком сьомим. Будь ласка, Олексій Сальніков, вам слово. Доброго дня, шановний Андрію Євгеновичу, шановні народні депутати, усі присутні. Сьогодні присутні на засіданні комітету заступник голови Державної судової адміністрації Гізатуліна Людмила Васильівна і заступник голови Державної судової адміністрації Чернуцький Сергій Петрович. Проєктом закону про державний бюджет на 2022 рік ДСА передбачено 18 мільярдів 519,3 мільйона гривень. З них за загальним фондом 15 мільярдів 769,3 мільйона гривень, за спеціальним фондом 2 мільярди 750 мільйонів гривень. На 2022 рік передбачено на 13% більше, ніж на 2021 рік, що забезпечує потреби органів системи правосуддя на 72,3%. Обрахована ДСА потреба складає 26 мільярдів 691,6 мільйонів гривень. Граничні обсяги видатків у 2022 році спрямовані на такі напрями: оплата праці та нарахування на неї 16 357,5 мільйонів гривень. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв 328,3 мільйона гривень. Інші поточні видатки 1 мільярд 288,9 мільйонів гривень. Видатки розвитку 541,7 мільйонів гривень. Виконання рішень судів на користь судів та працівників апаратів судів 3 мільйона гривень. 20 вересня до Комітету Верховної Ради з питань правової політики надіслано лист із пропозиціями щодо проєкту закону України про державний бюджет України на 2022 рік щодо збільшення обсягу видатків на 8 мільярдів 172,3 мільйони гривень. За результатами обговорення проєкту закону про держбюджет на 2022 рік під час засідання робочої групи з питань забезпечення належного фінансування судової влади в Україні узгоджено альтернативний варіант додаткової потреби в сумі 4 мільярди 868,1 мільйон гривень. Різниця між двома варіантами додаткова потреба утворилась за рахунок таких факторів. Перше, при розрахунку потреби на суддівську винагороду ДСА України застосовано прожитковий мінімум у розмірі 2481 гривня, оскільки закон України про судоустрій і статус суддів передбачає, що суддівська винагорода регулюється виключно цим законом. За результатами робочої групи з питань фінансування узгоджено врахування прожиткового мінімуму у розмірі 2102 гривні. Як це передбачають в своїх розрахунках Мінфін. Різниця між обрахованою ДСА України потребою та потребою узгодженою робочою групою складає 1 мільярд 547,7 мільйонів гривень. ДСА розрахована потребу на плату праці працівників апаратів судів з урахуванням штатної чисельності працівників апаратів судів. Різниця між фондом оплати праці, розрахованим на штатну чисельність, та фондом оплати праці, обрахованим на фактичну чисельність, складає 239 мільйонів гривень. Третє. При складанні бюджетного запиту ДСА враховано додаткову потребу щодо заробітної плати 4 членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України відповідно до внесених змін до законодавства. Збільшено склад комісії з 12 до 16 членів. Різниця фонду оплати праці складає 7,8 мільйонів гривень. Додаткову потребу служби судової охорони в сумі 337,2 мільйони гривень на плату праці працівників для взяття під охорону всіх приміщень судів. Зазначена різниця не узгоджена робочою групою з питань фінансування. Четверте. За рахунок зменшення фонду оплати праці різниця потреби на нарахування на плату праці між обрахованою ДСА України та узгоджена робочою групою потребою складає 205,3 мільйона гривень. Наступне п'яте. Щодо комунальних видатків ДСА України у бюджетному запиті врахована потреба судів та органів і установ системи правосуддя в повному обсязі. Дефіцит становить 7,9 мільйонів гривень. А в підтриманих робочою групою пропозиціях задовольняється потреби тільки Національної школи суддів України. Відповідно, дефіцит зменшується на 6,2 мільйони гривень. Шосте. У пропозиціях робочої групи зменшується потреба Національної школи суддів України в інших поточних видатках на 8,5 мільйонів гривень до 55,3 мільйонів гривень при врахованих 63,7 мільйонів гривень у бюджетному запиті.
7. Щодо видатків розвитку ДСА України, в бюджетному запиті врахована потреба на капітальний ремонт, реставрацію, реконструкцію та нове будівництво в сумі 1 мільярд 752,7 мільйонів гривень. В той же час робочою групою підтримано 1 мільярд 58,2 мільйона гривень. Отже, дефіцит зменшується до 694,5 мільйона гривень. На інформатизацію робочою групою підтримано потребу для судів у сумі 279,8 мільйона гривень, яка була заявлена ДСА України при формуванні бюджетної декларації. У бюджетному запиті подано уточнену потребу судів на капітальне вкладення на інформатизацію у сумі 464 мільйона гривень. Різниця складає 184,3 мільйона гривень. Стосовно Національної школи суддів України, ДСА України врахована потреба у видатках розвитку у сумі 6 мільйонів гривень, а робочу групу у сумі 2,1 мільйона гривень. Різниця складає 3,9 мільйонів гривень. Додаткова потреба розрахована ДСА України для виконання рішень судів по виплати недоплаченої суми суддівської винагороди за період з 18 квітня по 27 серпня 2020 року у сумі 1 мільярд 82,5 мільйонів гривень, повністю підтримана робочою групою. Враховуючи зазначене, ДСА України акцентує на важливості підтримання виділення додаткового обсягу видатків у сумі 8 мільярдів 172,3 мільйона гривень. Дякую за увагу. Так, пане Олексій, відповідно до вашого листа в проєкт висновку комітету внесені інші суми. Да, давайте ми зараз для стенограми відобразимо за ті суми, які ви зараз нам зазначили, і пройдемось по всіх для того, щоб вони були внесені в відповідні висновок нашого комітету. Перше. Даніла Васильівна, прокоментую. Я не зараз не про коментар, я задля того, щоб ми мали ці показники і внесли їх відповідно в висновок нашого комітету. Тому що відповідно до вашого листа додаткова потреба була 7 мільярдів 89 мільйонів 791 тисяча 200 гривень. І за іншою програмою 1 мільярд 82 мільйона 479. Тобто ви підтверджуєте ці цифри? Загальна цифра 8 мільярдів 172. А, ви просто їх, я зрозумів. Тобто ті цифри, які викладені в вашому листі, вони є актуальними зараз, так? Так, вони є актуальними, але з огляду на те, що сьогодні питання вже піднімалося і Верховним судом, і Вищим антикорупційним судом, залишається якби питання додаткової потреби в асигнуваннях на оплату суддівської винагороди. Якщо ми її розраховуємо застосуванням прожиткового мінімуму 2,481, то це додатково 1,5 мільярда гривень. Якщо суддівська винагорода розраховується, виходячи із прожиткового мінімуму 2,102, тоді ця потреба зменшується на 1,5 мільярда. В вашому листі, я зрозумів, вашому листі, який ви нам надіслали, в якому, відповідно до якого розміру прожиткового мінімуму? Прожитковий мінімум 2,481. Тобто ваша загальна цифра 7 мільярдів і далі за текстом, вона розрахована з прожиткового мінімуму 2,4. Так, суддівська винагорода розрахована з прожитковим 2,480. Все, зрозуміло. В мене ще є декілька питань, після того я надам слово нашим народним депутатам. Перше, в чому я хотів бути впевнений, що в повному обсязі передбачено фінансування майбутньої Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Ми знаємо, що конкурсна комісія вже сформована, вона має розпочати роботу свою і на виконання прийнятих нами законів обрати новий склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Тобто, чи правильно я розумію, що в повному обсязі передбачено в бюджеті Державної судової адміністрації видатки на діяльність Вищої кваліфікаційної комісії суддів України з урахуванням складу 16 членів ВККСУ? Ні, Андрій Євгенович, якраз ми зазначаємо про те, що додаткова потреба на 4 члени – це 7,8 мільйона на заробітну плату, відповідно, нарахування. На я розумію, тобто в вашому листі, які стосуються додаткових потреб, ця сума міститься? Так, звичайно. Так, зрозумів. Я запрошував сьогодні також представників Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. У нас є заступник керівника секретаріату Беструшкін Олександр Олександрович і Ольга Іванівна Гогуля, начальник фінансового управління. Просто коротко, чи правильна інформація зараз для того, щоб ми її включили в висновок комітету?
Доброго дня, шановний Андрій Євгенович, шановні народні депутати та колеги. Так, дійсно, за інформацією, яку тільки що озвучив Олексій Олександрович, ми абсолютно погоджуємося та підтримуємо сказане. Якщо дозволите, тільки невеличка ремарка, оскільки в бюджеті на 2022 рік не представлені видатки 33.10, да, капітальні. Я не буду оригінальним, тому що це вже сьогодні звучало і від Вищої ради правосуддя в тому числі. Це все ж таки серверне обладнання, там джерела безперебійного живлення та інше. Я вже не буду зараз говорити про комп'ютерну техніку, а до цих пунктів Вища кваліфікаційна комісія є чутливою, тому що з цього залежать всі процедури, які будуть проводитися. Ми правда, навіть зараз не знаємо, які це саме будуть процедури, тому що це залежить повністю від того складу комісії, який прийде. Да, але просто щоб ви знали, що ефективність так та стабільність роботи залежить саме від цих да цього обладнання. Наразі воно є застарілим та не відповідає актуальному стану. Дякую. А яка саме сума? Тому що ви чи включена вона в суму додаткових потреб, яку нам направила Державна судова адміністрація, чи ні? Так, щодо коду 3310, це 3 319 000. А щодо комп'ютерної техніки та супутнього обладнання, це 2 370 000 відповідно. Я зрозумів. Питання, чи включена вона в додатковий розрахунок державного? Так, це є. Добре. Тоді ми нічого не змінюємо в нашому проєкті висновку. І ще одна інформація, ми отримали окремо листа від Національної школи суддів України, це знову питання до Олексія Олександровича, щодо додаткових потреб на 59 032 700 гривень. Чи ця сума включена до вашого розрахунку, який ви нам направили? Так, додатково включена. Все, дякую, для того, щоб ми зрозуміли. Шановні колеги, в кого є запитання? Роман Бабій, потім Сергій Демченко. Дякую, пане голово. Питання до ДСА. Як я зрозумів, із наших обговорень на робочій групі, очолює пан Демченко, і власне з проєкту бюджету, що видатки на ЄСІЦ не включені до бюджету. До проєкту бюджету. Вони враховані в цих додаткових, вони не забезпечені граничними обсягами тими, які зараз розподілені. А в цій потребі 8 мільярдах вони враховані зараз. Потреби враховані, да? Там врахована повна сума на модулі ЄСІС, чи якось поетапно все-таки, чи ви розділили? 66 мільйонів враховано. Це капітальні видатки, 66 мільйонів плюс поточні. На супроводження існуючих підсистем і новостворених. 85 мільйонів – це те, що централізовані, і плюс додаткові договори, які заключаються судами і територіальними управліннями. На 2022 рік на поточні видатки потреба судів забезпечена майже 100%. Зараз додатково тільки на поточні видатки в цих додатковій потребі включено для судів 456 мільйонів ще додатково, вона врахована в цих 8 мільярдах. І якщо будуть ці 400, якщо будуть забезпечені ці наші додаткові видатки, то поточні видатки судів будуть забезпечені на 2022 рік 100%. В тому числі і ті, які стосуються інформатизації, послуг з інформатизації. Дякую за відповідь. Дивіться, ми в робочому порядку з профільним заступником Сергієм Петровичем Чорнульським обговорювали пріоритетність введення в модулів ЄСІЦ в експлуатацію. І прийшли до якоїсь, пан Чорнульський надав певні пропозиції з відповідними сумами щодо введення 5 модулів. Я хотів би попросити ДСА, з урахуванням того, що народні депутати будуть в тому числі вносити правки, і відповідно перед внесенням правок мають переконатися, наскільки вони обґрунтовані, ці правки,
то надати нам офіційний лист за підписом відповідного керівника, тому що ми рівні заступниками говорили, але пан Олексій Олександрович також хотів би, щоб ви також підтвердили ці пріоритети і розрахунки щодо, власне, створення нових модулів ЄСІЦ, ну і удосконалення діючих, з визначенням пріоритетності в їх введенні і сум на той чи інший модуль, і сроками введення їх в експлуатацію. Ну, з паном Сергієм Петровичем ми мали розмову, і він підходи йому були, ну, от, особисто мої підходи до того, як це краще зробити, були озвучені. І просив би з урахуванням цього надати нам все-таки офіційний, от окремо по цим витратам, відповідний лист, щоб нам було легше їх якби захищати перед бюджетним комітетом, перед колегами. Олексій Олександрович, зрозуміло прохання, чи можна цього очікувати в найближчий час? Найближчим часом ми це зробимо. Ми направимо вам листа з повними обрахунками. Будь ласка, да, можете спрямувати на комітет цього листа для того, щоб ми використали його при підготовці до поправок до закону, проекту закону про державний бюджет. Дякую вам. Часу мало, да, але треба зараз попрацювати всім. Сергій Демченко, будь ласка, вам слово. Дякую. У мене єдине питання, напевно, все інше ми вже обговорили на робочій групі. Для того, щоб колеги також зрозуміли, скажіть, будь ласка, коли стягуються чи коли виплачуються вами кошти, так звані, за час карантинного обмеження суддівської винагороди? З яких коштів, з якої статті вашого бюджету, як розпорядника коштів, ці кошти ви перераховуєте? І чи вірно, що це лише на підставі рішень судів? Дякую. Однозначно, це здійснюється лише на підставі рішень судів, але в залежності від того, яке рішення прийнято, є різні механізми виконання. Тобто, якщо це рішення приймається, що повинен виконати зобов'язання суд як розпорядник коштів, і це рішення передається або передається на виконання в добровільному порядку, або виконується через виконавчу службу, тоді таке виконання такого рішення здійснюється з рахунку відповідного суда чи територіального управління, якщо це рішення стосовно судді місцевого суду, в межах тих кошторисних призначень, які передбачені на поточний рік суду або територіальному управлінню. Якщо це рішення зобов'язального характеру, воно передбачає стягнення з коштів з окремої бюджетної програми, яка в нас є передбачена на виконання рішень судів на користь суддів і працівників апаратів судів, то тоді проходиться стягнення коштів на виконання даного рішення з рахунку Державної судової адміністрації з відповідної програми 050-1150. Дякую, Людмила Васильовна. Я уточнююче кінцево. Ще раз, якщо у нас на сьогоднішній день на виконання рішень суду закладено в бюджеті на наступний рік 3 мільйона гривень, а дефіцит за цими виплатами буде більше, ніж мільярд гривень, якщо будуть відповідні виплати, а вони можуть бути в будь-який час, які статті бюджету у вас зменшаться на цю суму, якщо не будуть передбачені кошти безпосередньо на виплати за час ковідного карантину? Якщо це буде рішення прийнято і буде підлягати виконанню з рахунку суду, то будуть зменшувати... Де зменшиться? В зарплатах апарату судів, працівників, суддівській винагороді. Тобто у вас з'явиться дефіцит суддівської винагороди, вірно я зрозумів? Так. Гарантований Конституцією виплата якого. Дякую, колеги. Я спеціально звертаю на це увагу, щоб подальшому обговорити. Дякую. Дякую, Сергій Олексійович. Чи є запитання до Державної судової адміністрації? Немає. Хотів би для стенограми, до нас доєднався народний депутат Ігор Фріс. Богдан Сильвестрович Моніч у нас на сьогодні на засіданні присутній, голова Ради суддів України. Дякую, що змогли доєднатися.
Якщо вам є що прокоментувати щодо поточної ситуації з фінансуванням, будь ласка. Добрий день, я буду коротким. Насправді Рада суддів України не є розпорядником бюджетних коштів. Ми представляємося все ж таки усю судову гілку влади. Ну тому і я і надав вам слово після фізна, для того, щоб прокоментувати. На ту ситуацію, яка складається останні два роки взагалі в судах першої апеляційної інстанції, безумовно, я підтримую в першу чергу як пріоритетність виділення коштів за запитом саме Державної судової адміністрації. Крім того, що хотілося б ще сказати. Я розумію, що це питання досить політичне з приводу того, чи прив'язувати суддівську винагороду до прожиткового мінімуму. І більшість суддів насправді задоволені своєю заробітною платою і не ведуть мову про те, що потрібно підвищувати якось. Але я би просив все ж таки врахувати, щоб ми не отримали COVID-2. Чому? Тому що, по суті, ці рішення, які ґрунтуються по ковіду на сьогоднішній день, якраз в основному ґрунтуються не скільки на рішенні Конституційного суду навіть, а на правовій позиції про те, що при конкуренції норм відповідних спеціальною є саме норма закону про судоустрій і статус суду. Якщо вже народні депутати прийдуть до думки, що потрібно цей прожитковий мінімум для суддів заморозити, то хоча б внесіть, будь ласка, зміни, це не законом про державний бюджет це зробіть, а законом внесіть зміни в закон про судоустрій і статус. Тому що в інакшому випадку ми ризикуємо, що вже є такі позови, насправді, їх не така велика кількість, але є вже позови, ще немає такої судової практики усталеної, саме від суддів, які вказують на те, що безпідставно було заморожено розмір суддівської винагороди. Тому просив би на це звернути увагу. Наразі теж Рада суддів все-таки те, що є розпорядником бюджетних коштів, там частково закладаються кошти на проведення з'їзду, то, як правило, ця сума закладається лише один раз на рік ми можемо провести собі, дозволити з'їзд. Дуже рідко двічі. Людмила Васильівна, я писав і щось вона не відповіла. Людмила Васильівна, наскільки з'їздів нам вистачить коштів? Скажіть, будь ласка. Це я з огляду на дуже слушне запитання. Да. В Zoom, в онлайні. Ми комітети ж проводимо в Zoom. І зекономимо. Ну, в нас є такий законопроект, до речі, да. Є законопроект про дистанційне голосування. Є такий, так. Але давайте ви почуємо відповідь. Не можна. Ми теж шукали варіанти дистанційного з'їзду, але все-таки тлумачучи слово з'їзд, це все-таки не конференція і так далі. Ми самі б хотіли економити, можливо, кошти. Але наразі без змін в Конституцію, я хочу одразу звернути увагу, це неможливо. Людмила Васильівна, то скільки, на один чи на два? На один. Це теж шановним народним депутатам звертаю увагу з огляду, знову ж, на ту нашу позицію, на ті листи, які ми направляли з приводу вдосконалення закону про етичну раду. Тому що якщо його вдосконалити так, як ми про це просимо, то за один з'їзд ми оновимо, досягнемо тої мети, якої так сподіваються багато наших партнерів і народних депутатів. Але в тому вигляді, як запропоновано, у нас немає можливості провести декілька з'їздів для того, щоб спочатку звільнити когось з Вищої ради правосуддя, а потім оголосити конкурс і призначати. Це теж прошу врахувати. Дякую. Людмила Васильівна, прохання тоді підрахувати для народних депутатів відповідну, скажімо так, витрати на один з'їзд суддів. І для того, щоб ми в робочому порядку з Богданом Сильвестровичем визначимось, яка може виникнути потреба, в наступному році, і надати цю інформацію комітету для того, щоб народні депутати могли підготувати відповідні поправки. Добре? У нас близько десь 2 мільйонів входить це один з'їзд. Десь 2-3 мільйони, це по-різному, але це ж не рахуючи коштів суддів, які приїжджають на з'їзд у відрядження, не рахуючи їх проживання. Це кошти, які закладені в кошторисах суддів.
Тобто на один з'їзд у нас кошти є, закладені. Реалізовані видатки, які там оренда зала, виходить те, що нам харчування, всі ці обслуговуючі витратні матеріали, це порядка десь 2 мільйонів виходить на один з'їзд. Добре, дякую. Шановні колеги, в кого є ще запитання? Немає. Я тоді передаю слово, я не пам'ятаю, чи я говорив чи ні, що до нас доєднався Денис Маслов, народний депутат, це на всяк випадок для стенограми. А я й був. Ну да, ну я просто побачив, що жодного голосування, тому і для стенограми зазначив. Були проблеми, так. Мене відключали. Ні, я не в плані якоїсь там критики, просто я розумію, що у нас такий великий комітет, але голосування не досить багато. Шановні колеги, я надаю слово заступнику міністра юстиції пану Олександру Бончуку. Ми отримали листа від міністра юстиції пана Дениса Малюськи, що Міністерство юстиції в цілому підтримує проєкт бюджету, в якому враховані потреби Мін'юсту. Ну, просто коротко, чи ми можемо спиратися на цей лист, тому що в висновку комітету немає рішення щодо додаткових потреб Міністерства юстиції. Будь ласка. Так, шановний Андрій Євгенович, я підтримую позицію, тут найкоротше, мабуть, є виступ, доброго дня, колеги, що ми підтримуємо, і тому що це урядовий проект, ми як частина уряду, ми не можемо критикувати, ми мали всі наші дискусії з Міністерством фінансів до ухвалення уряду відповідного рішення. У мене все. Дякую, пане Олександре. Шановні колеги, я тоді пропоную проголосувати. Ставлю на голосування проект висновку Комітету Верховної Ради України з питань правової політики щодо проекту закону про Державний бюджет України на 2022 рік, реєстраційний номер 6000 від 15 вересня 2021 року, в тій редакції, яка міститься в електронному комітеті, з наступними додатками. Ми додаємо підпункт 3.1 до пункту 2 висновку, який стосується Верховного суду України, відповідні цифри я зацитував для стенограми, і відповідні зміни, які були внесені після виступу представника Вищого антикорупційного суду, це підпункт 4 пункту 2 нашого висновка щодо зменшення додаткових потреб. І з наступним рішенням, в тому числі запропонувати внести зміни до проекту закону про Державний бюджет України на 2022 рік, це виключити абзац 5 статті 7, це те, що стосується обмеження або замороження розміру прожиткового мінімуму для суддів, і також це ми робимо кожного року, це абзац 4 виключити пункту 3 розділу «Прикінцеві положення». Це той підпункт, який стосується зупинення дії законодавства, яке регулює діяльність судових експертів, тому що з цим пов'язана також, скажімо так, замороження їхньої заробітної плати. Ми це також підтримували минулого року. Мін'юст з цього приводу нічого не сказав, Андрій Євгенович. Я розумію. Ви вважаєте, що ми, як народні депутати, не можемо це самостійно? Ні. Я думаю, що ми маємо це зробити, тому що ми це робили минулого. Ініціатива дуже правильна. Просто мене дивує, чому Мін'юст про це нічого не каже. Зрозуміло, почув. Ми зараз просто знаходимося в голосуванні. Пункт 2. Підтримати пропозиції, як вони зазначені, з урахуванням того, що я наголосив. І пункт 3. Направити цей висновок до Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. І я пропоную представниками від комітету на засіданні Комітету з питань бюджету визначити себе як голову комітету Костіна, заступника голови комітету Божика і народного депутата Демченка. Якщо немає заперечень, переходимо до голосування. Народний депутат Бабій. Включіть, будь ласка, мікрофон. За. Народний депутат Божик. Народний депутат Ватрас. За. Народний депутат Вельможний. Народний депутат Власенко. Народний депутат Демченко. За. Народний депутат Дирдін. За. Народний депутат Калаур. За. Народний депутат Князевич. Немає. Народний депутат Костін. За.
Народний депутат Макаров. За. Народний депутат Маслов. За. Народний депутат Німченко. Василь Іванович. Не бачу. Народний депутат Новіков. Народний депутат Павліш. За. Народний депутат Пузанов. Народний депутат Соболєв. Народний депутат Совгиря. За. Народний депутат Стефанчук. За. Народний депутат Торохтій. Народний депутат Фріс. Ігор Павлович. Бачу, за. Да. Народний депутат Шпенов. Шпенов за. Шпенов за. Рахуємо раз. Фріз, Андрій Євгенович, зв'язок перервався. Так, я почув, так. Да. Дякую. Тринадцять за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. Дякую нашим шановним гостям. Ви, в принципі, можете залишатися на засіданні комітету, а можете вже займатися, да, власними справами. Переход. А? Да, і ще раз звертаюсь до Державної судової адміністрації підготувати ваш варіант сьомого додатку з урахуванням додаткових потреб. Шановні колеги, переходимо до пункту «Різне». Дякую всім нашим запрошеним гостям за участь в засіданні комітету, за позицію, яка була висловлена. Переходимо до пункту «Різне». В мене є, в пункті «Різне» є пропозиція. У нас зараз відсутній Валерій Іванович Божик, так, на засіданні комітету він був. Тому я хотів би, щоб ми йому як голові робочої групи щодо удосконалення законодавства про пенітенціарну систему, хотів би сформувати таке доручення щодо того, щоб взяти до роботи законопроекти 5293 про пенітенціарну систему, 5294 дисциплінарний статут пенітенціарної системи, 5359 проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо розвитку системи пробації, збільшення альтернатив позбавленню волі та створення умов для зниження рецидивної злочинності, і 5884 це проект закону про створення подвійної системи регулярних пенітенціарних інспекцій. Це всі законопроекти Кабінету міністрів, і вони всі мають розглядатися робочою групою для того, щоб нам підготувати членам комітету якийсь зведений, скажімо так, висновок щодо кожного з цих законопроєктів, тому що вони всі стосуються однієї тематики, і ми розуміємо, що вони мають деякі елементи перетинання один з іншим, для того, щоб ми в комплексі потім розглядали ці питання. Сергій Демченко, будь ласка. Я уточнюю, чи, Андрій Іванович, а чи неможливо ці законопроекти в один об'єднати? Ні, вони, я не знаю. Давайте це хай робоча група. Просто Мін'юст, можливо, підготував би один законопроект, якщо і вони різні на одну тему. Заступник міністра, да. Неможливо, надає. Сергій Олексійович, да. Шановні колеги, якщо дозволите, Андрій Іванович, там один із них – це закон, який прямо передбачена його назва «Перехідними положеннями Конституції» про створення подвійної системи регулярних пенітенціарних інспекцій. І ми не можемо, це прямо «Перехідними положеннями Конституції» ця назва відображена, тому що це одна із складових реформи прокуратури і створення відповідної системи, тому це неможливо. А інші, просто вони поступово, тобто, надсилалися, вони різні… Можна два зробити тоді, а не один. Ну, різний предмет регулювання в них, вони різна спрямованість, кожного з них. Сергій Олексійович, да, це завдання для робочої групи, для того, щоб ми, щоб вона підготувала нам якийсь зведений висновок. Шановні колеги, якщо немає інших пропозицій, я дякую всім і оголошу засідання нашого комітету закритим. Дякую. До завтра. Дякую. До побачення.